Дорогі брати і сестри, вже понад 2 тижні ми з вами разом та усім світом проходимо випробування пандемією і карантином. Комусь ці випробування долати легше, комусь складніше, а комусь просто нестерпно. Будьмо відвертими. Життя більшості з нас ще донедавна – це надзвичайна зайнятість, планування на майбутнє та повсякденні турботи. Карантин ніби ставить на паузу всі ці речі. Та не впадаймо у відчай. Бог і Його Церква разом з вами. Подивімося на час карантину, як на час можливостей, які дає нам Господь. Залишившись на самоті чи в вузькому колі найрідніших людей, ми маємо сьогодні змогу переосмислити прості, як здавалося раніше, речі. Цінність особистого спілкування, можливість відвідування храму, дієві щирої молитви, вагу дружніх зустрічей, тепло родинних святкувань чи навіть подорожі. Згадаймо, як в шаленому вирі подій ми звикли відтерміновувати те, що насправді неможливо відкласти на потім, лише втратити. Живімо цими митями сьогодні. Проявіть турботу про своїх рідних та ближніх, сказавши їм: «Я тебе люблю, я поруч, я молюсь за тебе». У цих словах ми розділяємо «я» і «ти», але стаємо єдиними завдяки «люблю». Ці слова, як можливо ніколи раніше, набувають особливого значення, бо проникають не лише в серце ближнього, а й зігрівають своїм теплом увесь світ, адже Бог є любов. Моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного, пише в своєму посланні апостол Яків. Завтра, у неділю, цей храм, який може вмістити сотні людей, чи не вперше буде майже порожнім. Але й чи не вперше він буде таким повним, бо, вірю, тисячі і тисячі вірян молитимуться разом з нами зі своїх домівок, долучаючись до молитви завдяки онлайн-трансляції. Пам'ятаємо, нас єднають в першу чергу не тільки лише стіни храму, а віра в Бога та молитва за всіх і за кожного, за Україну. Бережімо одне одного і молімося. Церква з тобою!